На сумніви часу немає. Зміни життя за 60 секунд. Поїхали! Короткі поради про те, як змінити своє життя, приділяючи небагато часу. Перше. Думай про досягнення, які хочеш зробити за найближчі 30 років. По року у день. Що мається на увазі? Це така справжня шокотерапія, і ви не зможете собі відповісти на питання, поки не осмислите, яке твоє життя, в яку сторону воно, ймовірно, буде розвиватись. Це привід такий змінити, задуматись про власний прогрес і дійсно перевіряти свої досягнення, тобто дивитися за 30 днів, що ви маєте зробити протягом цих 30 років. Ну і друга порада, також можна це все втілити за короткий час, протягом 30 днів, за місяць, робити по одній фотографії щодня. Це стане складним, можливо, вже до кінця випробування, тому що у вас можуть закінчитися ідеї. Зате так можна зробити справжній фотощоденник. Дуже цікава така справа. Друзі, то що, раджу вам змінювати своє життя разом з нами. Радимо тільки те, що ми зможемо зробити, і те, що нам також до вподоби, буде корисне для нашого здоров'я.